Вітаю! Новини спорту на телеканалі «Алекс». У Сімферополі прийшов чемпіонат України з кіокушинка карате серед дітей та юнаків. Серед 400 учасників з усіх куточків нашої України і представників Росії запорізьким спортсменам вдалося завоювати 5 медалей. Володарями золотих нагород стали Борис Буліскерія та Іван Школяренко. Бронзу на свій рахунок записали Микита Капустін, Віталій Балібрух та Іван Школяренко. Тренують хлопців Владислав Корж, Владислав Плясовиця та Юрій Піньков. Завершилися фінальні бої другого всеукраїнського турніру з боксу на Кубок Моторсіч. У цьому році поміряться силами зібралося близько 200 найсильніших боксерів, що представляють школи семи областей країни. Честь Запорізького краю відстоювали спортсмени 10 клубів. Зазначимо, що це були контрольні старти для цього віку. Тренерському складу потрібно вибрати кращих до складу збірної області, яка наприкінці квітня відправиться на чемпіонат України в Чернівці. І так близько 150 учасників розігрували 20 комплектів нагород. Відмінно виступили господарі турніру. На їх рахунку 4 золоті медалі. Відзначилися Єгор Аде, Ілля Павлов, Кирило Скринька і Руслан Мірошніков. Так само володарями золота стали Влад Бурдика із СК «Запоріжець», Данило Шишаров з ДЮСШ номер 6 і представник СК «Світ боксу» Дмитро Головенко. На базі легкоатлетичного манежу «Запорізсталь» пройшла чергова 13-та спартакіада обласного комітету металургів і гірників. Щорічно у змаганнях беруть участь представники 10 заводів і підприємств. Учасники спартакіади розділені на три групи по кількості працівників на підприємстві. Традиційно спортивний марафон складається з 9 видів спорту. Це шашки, шахи, настільний теніс, волейбол, легкоатлетичний крос, армреслінг, ігровий спорт. Основна частина програми запланована на перше півріччя. Завершальним видом спартакіади стане міні-футбол. Він пройде у вересні, після чого суддівська колегія підведе підсумки і оголосить переможця. Поки ж на даному етапі в першій групі лідирують спортсмени комбінату «Запоріжсталь», у другій – команда титаномагневого комбінату, в третій групі – учасники команди «Мінерал». Стартували вже щорічні змагання на Кубок губернатора Запорізької області з футболу серед аматорських команд. У цьому році на стадії 1/16 фіналу брало участь 32 команди, які представляли 7 районів міста Запоріжжя та райони Запорізького регіону. Зазначимо, що зберегти інтригу турніру в нинішніх змаганнях не беруть участь такі гранди аматорського футболу, як «Моторсіч», «Спартак КПУ», «Вектор» та «Таврія Скіф». Тепер переможець залишиться невідомим до фінального поєдинку. На цій стадії оприлюднити всі результати немає можливості. Додамо тільки, що лише двом командам вдалося пробитися в 1/8 кубка. Заводський район обіграв мелітопольських суперників з рахунком 3-2. І футболісти Ленінського району були сильніші колективу з Бердянського краю, перемігши по пенальті 8-7. Завершилися відкриті всеукраїнські змагання «Запорізька весна-2013» зі спортивного бального танцю. Організатори турніру Юлія та Андрій Кевдіни зібрали понад 200 пар учасників з 7 міст України. Переможці визначалися в 30 вікових категоріях і, відповідно, в різних танцювальних класах. За підсумками виступів, всі призери змагань були нагороджені дипломами, медалями та кубками. На змаганнях виділялися вихованці запорізьких клубів спортивного бального танцю «Рубін», «Еліт» і «Олімп». Змагання були етапом підготовки спортсменів до чемпіонату України, який вже в майбутні вихідні стартує в Харкові. І у Херсоні пройшла традиційна всеукраїнська регата пам'яті президента Федерації академічного веслування України Вадима Кохненка. Запоріжці зі змагань привезли 3 медалі. У запливах четвірок без кермани час за грибним Денисом Чорним команда СК «Моторсіч» ШВСМ посіла перше місце. Ще одне золото на рахунку учня ШВСМ Руслана Момота в одиночних запливах. У цій же дисципліні Роман Мінаков був третім. І це були всі новини спортивного вівторка. Дякую за увагу. Зустрінемось. Партнер нашей спортивной редакции – страховая компания «Аранта Сич». Мы работаем для вас.